Без довгих черг та біганини кабінетами. Новий сервісний центр значно зекономить час споживачів, переконують у Хмельницькгазі. Та й їхати на околицю міста вже не треба. Ми, як ви знаєте, розміщуємося зараз на проспекті Міра 41, це північ нашого міста. От, і транспортна розв'язка якби там не дозволяє для людей різного віку і різного складу здоров'я, яка попасти до нас для того, щоб отримати певну ту чи іншу послугу. Тому було прийнято рішення в такому доступному місці, в центрі міста, де сходяться практично всі автовокзали, залізничні вокзали, тому що місто Хмельницьке і ПАТ «Хмельницькгаз» надає послуги і споживачам міста Хмельницького і Хмельницького району. На сьогоднішній день це 131 тисяча абонентів. Електронна черга – ще одне нововведення. Споживач приходить, реєструється, отримує талон з номером у черзі і чекає. Клієнт з номером чека 85, підійдіть до вікна номер 7. По якому питанню приходить клієнт, до того оператора ми його і відправляємо. Набагато полегшило це всю роботу і нам, і клієнтам. Клієнти дуже задоволені. Усі послуги від підключення до мережі і до розрахунків за газ можна отримати в одному місці. Тут працює 13 операторів. Вони переконують, що стали ближчими до клієнтів. Маленькі віконця у минулому на зміну прийшли світлі кабінети. Кажуть, що тут дуже така аура добра. Прийшов чоловік, він був трошечки розлючений, але пішов, сказав нам добрі слова і сказав, що на нього аура подіяла дуже добре. Новий сервісний центр працює вже тиждень. Абоненти поки що звикають до нових умов обслуговування і до нової адреси. Далеко, я ось зараз їхала і заблудилася, і не знаю, куди їхати. Окрім нового офісу, в обласному центрі працюють ще 3 абонентських відділи у різних мікрорайонах. До кінця року сучасні центри обслуговування клієнтів «Хмельницькгаз» обіцяє відкрити ще у Славуті та у Кам'янці-Подільському. Вікторія Паламар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.